Успіхи Збройних сил України та значні втрати серед окупантів демотивують рашистів, і ті відмовляються йти у бій. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Дорогі друзі, все. На тлі успішних бойових дій Збройних сил України збільшилась кількість відмов від участі в бойових діях у рашистів. Так, близько 60 російських військовослужбовців із складу 247-го десантно-штурмового полку 7-ї десантно-штурмової дивізії відмовились виконувати бойове завдання в районі села Старомайорське Донецької області. При цьому окупанти частково вивели з ладу власну автомобільну та бронетанкову техніку. Нагадаємо, що рашистські окупаційні війська, перебуваючи в розпачі, продовжують кидати у бій щойно мобілізованих військовослужбовців без попередньої бойової підготовки. І ті стають легкою здобиччю Збройних сил України. Наші йдуть на наступлення, ми тоді прикриваємо нашу піхоту. Штурмують кацапи. Ми тоді на враження б'ємо, щоб їх хоч відігнати від нашої піхоти. У мінометників 57-ї окремої мотопіхотної бригади, які б'ються з ворогом на північно-західних підступах до Бахмуту, роботи вистачає завжди. Головна мета – прикрити своїх піхотинців. А ті нині мало не в цілодобовому бою з окупаційними військами. Бо від травня, коли українські військові відійшли з руїн міста, командування ухвалило рішення контратакувати росіян із флангів. Театр бойових дій на Бахмутському напрямку змінився. Ініціатива тепер в українського війська. І лінія фронту помалу сунеться на схід. Тепер українські воїни б'ються не за вулиці і будинки у місті, а за поля і посадки. Нас підготували, ми отримали завдання до штурму цієї посадки. Тобто план і задум був командира бригади, тобто озвучений нам, тобто мені як командиру, де я вже вирішив тактичні якісь питання, і ми успішно реалізували. Командир підрозділу в деталях розповідає про штурм посадки, яку самі бійці називають «ворота до Берхівки». За цей поки що окупований населений пункт точаться запеклі бої. Класичний був мотопіхотний бій, тобто розгорнутим строю, вийшли на бойовому порядку, відпрацювала моя піхота. Піхота провела зачистку цієї посадки. Визначену ділянку у фронту піхотинцям вдалося зачистити від ворога. Вцілілих росіян забрали у полон. Тепер тут замість вагнерівців воюють регулярні війська Федерації. Це не є фартом, це є злагоджена робота всіх. Є взаємодія, наприклад, тих же самих підрозділів бригади. Ми не одні. Щоб піхотинці під час бою відчували цю підтримку, мінометники підрозділу у своїй роботі не мають втоми. Кажуть, найголовніше, аби тільки був боєкомплект. Стараємося прикривати наших хлопців, які стоять спереду. Але й мінометний розрахунок не так далеко від передньої лінії окопів. Частіше за все хлопцям доводиться працювати під ворожим вогнем артилерії і мінометів. Вогонь! Постріл! Отак, кілька мін випустили, тоді вони інтенсивніше починають вторгнути класти. Та ворожі обстріли – це не єдина перепона для мінометників. Роботу хлопців коригує пташка у небі. Однак нині росіяни почали активно використовувати мобільні переносні станції радіоелектронної боротьби. Ці пристрої намагаються заглушити сигнал українського коптера-коригувальника, погіршується і радіозв'язок. Виходить з перебоями затримка на декілька хвилин, а з декілька хвилин це може і техніка уїхати, може і піхота сховатися. Та армійці знаходять вихід і в таких ситуаціях. Нині ворог у боях довкола Бахмуту зазнає величезних втрат. Сили української оборони за останні місяці зламали супротивнику фланги і утримують важливі висоти. Вони кидають резерви, так. Вони втрачають, у нас ще гарно працює артилерія. Не шкодується засобів вогневого ураження для подавлення противника, що є також дуже серйозним фактором цієї війни.
теперішній перевагу. Я спілкуюся з хлопцями, і вони як-то якось дуже далекі від такої ейфорії, що завтра ми переможемо. Навпаки, вони кажуть, що нас чекають ще дуже серйозні випробування, і ми розуміємо, які задачі перед нами стоять. Безперечно. Безперечно, і напруження наростає, противник зараз кидає в бій все, що може. Підготовлені, непідготовлені підрозділи. Вони вже задіюють підрозділи різних приватних військових компаній і так далі, тому подібно, для того, щоб стримати цей наступ, наш прорив. І, власне, тому ми давимо на противника щонайменше на двох напрямках. Ну, ви знаєте, я про це говорив ще в березні місяці. Так що для мене це не є якоюсь таємницею. Ми чітко усвідомлювали, що для нас стратегічно важливою задачею є прорвати оборону противника і вийти на узбережжя Азовського моря, розрізати так званий сухопутний коридор. І я ще тоді казав, і в принципі можна перевірити це, і для любого військового було зрозуміло, що Токмак – це перший крок, а Мелітополь вже другий крок, який визначить нашу перемогу на цьому напрямку і дасть нам можливість вже стратегічно змінити ситуацію, зокрема на півдні України. Розглядалися і продовжують розглядатися декілька напрямків. І про ці напрямки ми так само говорили. Це і напрямок Вугледари, на якому противник намагається утримати позиції. Ну, скажімо так, намалювався з початком бойових дій напрямок в районі Великої Новосілки. Ми прориваємося там так само, і ми його називаємо Бердянським напрямком. Так. І він так само може бути достатньо цікавим для нас. Давайте не забувати, що ми утримуємо і притягуємо підрозділи противника в районі Олешок. Як там ситуація буде розвиватися, так само невідомо, але достатньо згадати ще події історичної давнини. І саме від цього місця почався розгром Врангеля червоними. Так що напрямків багато, але, скажімо так, New York Times не розкрила великої таємниці, коли сказала, що ми маємо вийти на узбережжя Азовського моря. Це абсолютно зрозуміло, і ми робимо все можливе для того, щоб досягти цієї мети. Я про що кажу, не обов'язково треба, знаєте, зараз зациклюватися на Токмаку і Мелітополі. Глобальна задача південного наступу – вийти на узбережжя Азовського моря. Де і як ми вийдемо? В якому напрямку? Це вже інша справа. Там, де ми зможемо прорватися, тому що противник так само готується. І достатньо подивитися, які вузли спротиву противник організував в районі Токмака, для того, щоб усвідомити, наскільки складною буде задача. І я про складність цієї задачі, власне, я кажу на сьогоднішній день. Ви знаєте, основним показником ефективності дії військ в бою є розгром і знищення противника. Так. І таким чином треба зрозуміти, що у разі прориву і оточення любого угрупування противника на такому важливому напрямку, як напрямок тої Великої Новосілки, або ми його називаємо Бердянським напрямком, таке оточення серйозно послабить противника і створить передумови для того, щоб ми могли вже діяти, ну, скажімо так, на відкритому оперативному просторі. Чим більше противника опиниться в оточенні, тим легше буде наша подальша робота на цьому напрямку. І це треба усвідомлювати. Визволення територій, так, воно важливо, але в теорії бойових дій це другорядне питання. Головне – розгромити противника, і тоді на цю територію можна буде вже зайти. І на це робиться основний упор. Я хотів би звернути таку увагу, і от чому я так дуже обережний в своїх оцінках, тому що достатньо подивитися на зведення нашого генерального штабу, щоб побачити і порівняти просто втрати противника, наприклад, у тому ж самому березні і зараз. Подивіться, яку кількість артилерії ми знищуємо щодня. Мінімум один дивізіон артилерії знищується. І це говорить про те, що ми створюємо так зване поле бою на сьогоднішній день для того, щоб створити передумови для подальшого прориву. Тому ми можемо не бачити певних якихось таких, знаєте, змін на карті, але це не означає, що робота ведеться. І саме тому я знову маю підкреслити, що треба бути дуже обережним в своїх висновках. Звісно, читаємо західну пресу, це важливо для нас, новини такі. Але треба усвідомлювати, що робота ведеться. І, знаєте, вони називаються другим етапом, а ми називаємо це третім етапом наступальної операції. Чи почався він, чи ні, ну, от буквально поки ми з вами говоримо, я от бачу, мені приходять повідомлення від хлопців, що потихеньку просуваємося вперед. На запорізькому напрямку, так, пане Сергію? На запорізькому напрямку, власне, як і на Бахмутському.